Більше про роботу рятувальників, а якщо конкретизувати саперів ДСНС, поговоримо з нашим гостем у студії. Максим Ляпун, начальник піротехнічного відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Київській області. Пане Максиме, доброго ранку. Доброго ранку і вам. Дякую, що прийшли сьогодні в такий день до нас у студію. Принагідно хочу привітати і вас, і ваших колег зі святом. Велике дякую вам. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, які зараз головні виклики стають перед рятувальниками України? Ну, на сьогоднішній день для особисто нас, саперів, це ліквідація цих всіх наслідків, що призвело до замінування. Це розмінування критичної інфраструктури, сільськогосподарських угідь та також населених пунктів, куди повертаються люди на деокупованих територіях. Чому обрали саме таку професію? Не знаю, спочатку війни якось випала намога стати сапером і як поклик душі, можна сказати. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні принесли до нас у студію? Дивіться, перед вами представлено це наш бронезахист, в якому ми щоденно працюємо, металодетектор, з яким ми шукаємо вибухонебезпечні предмети, також захисне взуття, спайдери, як їх називають, і макети, так би мовити, 3D-мін, які ми щодня майже знаходимо, виявляємо і знищуємо. Давайте підготуємося до роботи і згідно правил безпеки, що ми вдягнемо? Ну, перше вдягаємо бронезахист. Так, я поки знімаю мікрофон для того, щоб ми його... Давайте. Оп. Так. А скажіть, будь ласка, ви самі це все вдягаєте? Чи вам... Це кожен сам вдягає на себе. Ну, доволі важкенький. А чому? І, швидко звикаєш. Скажіть, будь ласка, рівень захисту який? В плити 6-й клас стоять. 6-й клас. Вибух, який він зможе витримати? На відстані тільки. Тільки гранати. Воно витримує на відстані. Чудово. Що тут у нас є ще для захисту? Це паховий захист, перед і спина. І бокові, балістичні також захист. Балістичні. Це так. Дуже важливо, тому що через так. Бокові може... Можливо так, тому що може з боку вибухнути. Найскладніші враження так. Саме з боку так. Можуть бути. Саме так. Ми ще з вами не начепили певні елементи. Так, так. Є що ще плечі, захист плечей. І підборіддя, горловини. Я майже готовий до роботи. Так. В такому снарядженні. З чим працюєте? Показуйте, дивіться, будь ласка. Дивіться, у нас є мінний щуп. Він збирається тако у нас. Закручується. Давайте я буду допомагати вам. Давайте. Є певна його довжина, я правильно розумію? Так, є. Можна коротше робити, ви мене можна... Ви координуйте, щоб я правильно вам допомагав. У вас все виходить. Нормально. Що ви ним робите? Дивіться, під час того, як ми працюємо, і металодетектор подає нам сигнал, що, ймовірно, там щось знаходиться металеве, за допомогою мінного щупа ми можемо визначити, чи це є велика міна, чи менша міна, чи, можливо, то якісь осколки, гвоздики, все може бути. Давайте я допоможу. Добре, давайте. Але спочатку проходите периметр з металошукачем. Металошукач в одній руці, мінний щуп в іншій руці. Угу. Якщо вже щось... Тобто все паралельно робите. Так, так. Якщо вже щось знаходиться, то ми беремо, стаємо там на коліна, розкопуємо і вже дивимося, що там безпосередньо знаходиться. Як він працює? Я бачу, що немає дротів. Це автономно взагалі? Це автономно, так. Він працює від акумуляторів. Наскільки вистачає? Ну, якщо плідної роботи, годин 7, можливо. Але все залежить також від погоди. Коли холодніше, він менше працює. Коли висока трава, також є ймовірність, що буде шкодити його роботі висока трава. А скажіть, і забруднені зі ґрунта також. Скажіть, будь ласка, я бачу спеціальне взуття для саперів. Розкажіть про нього детальніше.
Це взуття використовується, коли ми приїжджаємо на ділянку і знаємо, що, ймовірно, ділянка забруднена протипіхотними мінами. Такими. Давайте сюди його. Як воно називається? Називають їх спайдери або павуки на сьогоднішній день. Я бачу, друковане на 3D-принтері. Так, це все на 3D-принтері надруковано. Українського виробництва? Так. Це наші хлопці роблять? Так, хлопці, якщо я не помиляюсь, в Харкові, здається, там виробляють, їх почали виробляти. І коли є ймовірні забруднення протипіхотними мінами, вони використовуються, і безпосередньо сапер вдягає їх з прибором, з щупом, виконує свої завдання. Тобто залишається все одно небезпека? Так. Металошукач може не все? Може не все взяти, тому що на... В міні-пелюстки дуже маленький вибухник металевий, і він може не спрацювати. Це дуже небезпечний. Так, це міна-пелюстка, да. Касетний елемент, який дуже багато де застосовується. Чим найбільше він небезпечний? Він малопомітний, він дуже маленький, є їх два кольори, зелений і коричневий, і вони дуже зливаються з місцевості. Для цивільних людей це взагалі небезпечно, тому що вони майже його не замічають і потрапляють на них. З такий пристрій рятував вам здоров'я? Особисто мені ні, але... Колегам? Колегам так. Воно має максимум, може відірвати одну лапу. Але нога залишиться ціла і неушкоджена. Скажіть, будь ласка, де вам приходилося працювати, виконувати завдання? В яких? Ну, безпосередньо в Київській області, це в Бучанському районі ми постійно працюємо. Також виїжджали Миколаївська область, Снігурівська громада, Харківська область, Чугуївська, Ізюмська і безпосередньо біля околиць Харкова. Що найчастіше знаходили? Найчастіше ми знаходили це гранати, мінометні міни і дуже багато було мін-пелюсток. Як з цим усім треба поводитися? По-перше, безпечно. Якщо знаходиш, воно все є небезпечним. І як на сьогоднішній день, найчастіше все воно ліквідовується на місці. Тобто навіть якщо професійний рятувальник, так, сапер, так, знаходить якийсь вибухонебезпечний предмет, в руки брати або чимось його не варто? Не варто, тому що це є ризик для життя і здоров'я. Як ви дієте? От знайшли ви, ну, наприклад, саме небезпечний, один з небезпечніших і коварних предметів, от пелюстка. Що ви далі з ним робите? Припиняються роботи, всі сапери виходять з своїх ділянок і помічається місце. І як найчастіше ми знищуємо його на місці, тому що міна-пелюстка, вона не транспортується взагалі ніяк. Вона є взведена, її потрібно знищувати на місці. Скажіть, будь ласка, ворог вдосконалюється взагалі? Так, є такі, чи зустрічали, можливо ви, можливо ваші колеги, зустрічали такі вибухонебезпечні предмети, які поки що, ну, не були на території України або не застосовувалися росіянами? І от, вони майже всі застосовують одне й те ж саме, так, вони можуть перероблювати боєприпаси, там, наприклад, мінометну міну на скиди до дронів вони перероблюють, так само і гранати, і все, і під, можуть робити пастки, це під протипіхотні міни, протитанкові міни, вони роблять пастки, підкладають ті ж самі гранати. Куди щоб підкладають? Під низ. Це пастка для сапера. Роблять пастку для сапера, не так, як нанести шкоду техніки, а як для того, хто прийде його розміновувати, щоб він не зміг його ліквідувати. Саме тому знищується на місці, так, не так, перевіряючи, що там є. Не перевіряючи все на місці, тому що всюди може бути пастка і ризик для нашого життя також. Які території зараз найбільше забруднені от таким от? Ну, на сьогоднішній день, як на мене, то Харківщина дуже забруднена схожими боєприпасами, дуже. Але всі ділянки є ще, не, так би мовити, де ми не змогли зайти, тому що там також йдуть бойові дії. І вони не дають працювати на тих ділянках, де окупованих. А скажіть, будь ласка, сапери стають ціллю для окупантів? От якщо вони бачать, що працює група саперів, є небезпека безпосередньо, можливо, дронами палюють, можливо, ще якось? Можливо, так, але особисто в мене такого не було. Але по розповіді знайомих вони говорили, що під час робіт дрони слідкують, хлопці завчасно реагують, відходять, але потім туди починаються прильоти. Але, на щастя, хлопці вже
тікають звідти. Це ви нам зараз показали, так би мовити, робота вручну. Чим ще розміновують зараз наші надзвичайники? У нас є машини механізованого розмінування, роботи. Це набагато полегшує нам роботу, тому що заїжджає роботизована техніка, вона розміновує територію, а для сапера це тільки управляти нею і перевіряти поза нею, якщо можливо є деякі випадки, коли вона просто викидає попід себе небезпечні предмети. Тобто після цієї машини ще все одно треба... Треба перевірити задля досконалості і якості проходження. Щодо мін, які ми пам'ятаємо, по Київській області дуже багато стирчало от носовичків, точніше хвостовиків. Хвостової частини дуже багато стирчало, але як зазвичай це вже є уламки від самої мінометної міни. Вона прилітає і хвостовики відлітають і застрягають в землях, в будівлях. І часто, що вони є безпечними, але все одно цивільним не потрібно до них торкатися. Потрібно повідомляти про знахідки такі. А як взагалі поводитись цивільним? Тому що є випадки, наприклад, і в Херсонській області, і в Харківській області, коли люди йдуть на водойми, там, ловити риби або відпочити, а можливо просто їдуть по лісовим дорогам або навіть по полям. І потрапляють от в такі неприємні ситуації, підриваються. Що взагалі? Куди не варто ходити? Якщо все-таки пішли, то як там поводитися? Дивіться, не варто насамперед це сходити з асфальтованих доріг. І, по-друге, не варто, якщо ви бачите маркування міни, натягнута лента, що не можна туди заходити, ні в якому разі краще туди не йти. Тому що хоч можуть там проходити сапери, а ти можеш піти в іншу сторону і знайти те, що не потрібно. Тобто, на жаль, дуже складно все одно все розмінувати, так, на це потрібно? Так, це дуже багато часу потрібно, дуже багато сил. І людей. Для тих, хто хотів би доєднатися до надзвичайників, що б ви порадили? Це, як то кажеться, бажання. Бажання допомагати людям – це саме головне, я гадаю. А якби у вас була можливість, ви б змінили свою професію? Мабуть, ні. Тому що мені подобається бути корисним для нашої держави і корисним для наших цивільних людей, допомагати їм подальшому, щоб вони могли повернутися на свої землі, ділянки, додому. Пане Максиме, я вам дуже вдячний за таку невелику екскурсію, за те, що ви нам сьогодні розповіли, показали, продемонстрували. Ще раз вітаю вас зі святом. Дякую. Дякую вам дуже. Хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Ляпун, начальник піротехнічного відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Київській області.